Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. У День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні 1939-45 років до нашої студії ми запросили Вілена Головка, заслуженого артиста України, актора театру імені Шевченка. І ми сьогодні будемо говорити про вашу виставу. Вона називається «Де твій брат Авель?». Тож, дякуємо, що ви сьогодні з нами, пане Вілене. І хотілося б дізнатися, хто ж був автором цієї вистави, чому вже багато років вона не сходить з театру, і люди приходять на неї подивитися. І чим саме вона захоплює глядача вже багато років? Ви знаєте, я, йшовши до вас на ефір, зайшов в міську бібліотеку тут вище і взяв дві книги, які я прочитав ще в 20-му році, коли створював цю виставу, Юлії Едліс. Мало відомий зараз серед читачів, тому що помер він більше як 10 років. Потому він, Юлі Едліс, народився в 1929 році в Бендерах. Це в той час була Румунія. Uh-huh. А потім уже з 39-го року вона війшла чи в склад Молдавської республіки, чи Одеської області. Але він там, ще будучи в Румунії, якби, закінчив французьку гімназію. А коли почалася війна, він разом з матір'ю і дідусем мігрували в Тбілісі. Але по дорозі поїзд німці розбомбили, вони лежали всі за насипом, дідуся вбили, а вони поїхали з мамою в Тбілісі. Там він закінчив школу і там він закінчив театральне училище вище. І вже там він в Тбілісі написав дві п'єси, першу п'єсу. Потім він переїхав в Кишинев після війни, закінчив там педагогічний інститут, мабуть, російськомовний факультет. І після інституту його прийняли в Москві в літературний інститут. Він взагалі, ну як, його вважали в радянський час Чеховим. Він був не такий, як всі інші письменники. Він не писав в угоду влади. Він писав так, як він думав. Ось тут я хочу показати глядачам Юлію Едліс. Ви цієї книги, проза його, ніде не знайдете на стихійному ринку. Тому що як його видавалось, це взагалі дуже рідко. Я навіть, мені колись книголюби подарували таку от п'єсу «Спрага над Струмком», але в мене її увели. Я дав комусь читати, і мені не повернули. Значить, він прожив трошки більше 80 років, він гарний прозаїк, він написав і романи, повісті, але основний вклад його – це п'єси. Ось такий збірник. І сюди війшли не всі, він написав десь близько 30, але тут є «Де твій брат Авель?». Взагалі цю п'єсу 10 років після того, як вона вийшла, заборонили її ставити в театрах. Чому? Тому що тут така, бачите, з чого складається п'єса? Там три дієві особи. Я, це якби Авель. Він, це мій опонент, і офіціантка Галя. От ви будете офіціанткою. 20 років, красива. Таким чином, коли я створював цю виставу, писав сценарій, переклад зробив, звичайно, і скоротив. Тому що він писав, ну, якби, як кіно, вона і так називається монологи. Mm-hmm. Монолог. Справа в тому, що він написав її в 36 років. Він сказав, з Авеля почалася моя справжня, я заговорив собою. Mm-hmm. А чому
заборонили п'єсу. Справа в тому, що п'єса написана в 1965 році, 20 років від Дня Перемоги, тільки в Радянському Союзі створили вихідний день і святкували 20 років. На березі моря одного курортного міста невеликого зустрічаються дві людини. І в кафе заходить людина, тут офіціантка підійшла, і я замовляю там, що вона побачила його, говорить: «Сідайте, сідайте, вже разом обслужу». Він: «Да». І він сів, підійшов до мого столика і говорить: «Можна?» «Да». Вона так, говорить: «Чому ж заборонили, якщо і коротко?» Справа в тому, що він за мною слідкував. І він мене впізнав. Справа в тому, що по сюжету ми з ним сиділи на Україні в 42-му році в одному концтаборі. І таким чином його заагітували в РОА, російсько-визвольна армія, власовці. І він 2 роки воював на стороні німців, а потім наш табір розстріляли повністю. Угу. А мене не дорозстріляли, так вийшло. І він мене після 20, а ми з ним не бачились 23 роки, він мене на пляжі впізнав, а я його ні. І, а коли я його впізнав, я ж хотів розпитати, і взагалі чому заборонили п'єсу. Тому що він, коли він впізнав, то він мав викликати міліціонера і здати його, сказати: от він власовець. Mm-hmm. І все. А він цього не зробив. Так, він з ним працював. Mm-hmm. І в кінці, чому, ще два слова, чому називається «Де твій брат Авель?» Два брата – Каїн і Авель. Каїн убив Авеля. Так? І коли він запитав, а де Бог запитав, Каїн, а де Авель? Він каже: що я сторож йому. Так от, він цей сюжет використав для чого? Що якби от Авель залишився чудом живий і простив, пробачив свого Каїна, тоді б що? Каїн подумав: раз Авель, брат, якого я вбив, забув, простив, значить зрада, вбивство – це зовсім не зрада, не вбивство, я можу знову зраджувати, вбивати, і мені за це нічого не буде. Розумієте? Ось в чому? Ну, можливо, але ж може бути і інше пояснення також. Так, це, ні. Це, бачите, це те, що ви бачите. Справа в тому, що він, і тут я якби змушую його. Вистава йде годину 30, годину 40. От я тільки вчора зіграв цю виставу. По-перше, ви знаєте... Але ж ви один. Ви один граєте усіх я трьох. Я один граю трьох. Але я вам скажу, це не означає, що я один. Створена мною фонограма. В фонограмі німець є, якого я в дієті знайшов. Гарний викладач, який знає гарно, він гарний актор. Він записав мені німецькі тексти в концтаборі. Да. Потім є співак, два німці, які на губній гармоніці співають «Волга, Волга, мать родная». Да. Потім оформлення, далі сидять звукооператор на виставі, сидить художник по світлу. Це ж не просто таке біле світло. Там починається вистава, люди потрапляють в 1965 рік. Я вам скажу, що я бачила цю виставу, от я приходила і дивилася, і що я хотіла відмітити, що від початку до кінця оця атмосфера, ти справді поринаєш туди і справді знаходишся, там чутно, як їде потяг, чутно, що які звуки в той час, тобто вам вдалося відтворити, але це ж те, що ви собі уявляєте, так? А не те, що написав автор. Ні, він це написав, у мене жодного слова немає свого. Ага, все його, так? Я скоротив навпаки, тому що у нього п'єса, там, допустимо, я скоротив офіціантку Галю до мінімуму, тому що там є, вона з ними чарочку п'є, вона там розповідає про своє кохання, а я це взяв, тому що це дуже довго, розумієте, я і так довго працюю. Але я вам скажу, що вистава створюється на очах у глядача. Вистава йде на малій сцені, на малу сцену. Я два слова скажу про малу сцену. Мала сцена на третьому поверсі. Там
60 стільців, ну, іноді там і 70 стоїть стільців, і продаються квитки. Ну, цінова політика на мої вистави не треба. Ну, я скажу, 120 гривень, але на інші вистави і більше, там, де багато людей грають, розумієте? А так, як я один, то у мене така мінімальна сума, ну, тому що в мене просвітительські вистави. То я вам скажу, що вистава, вона створюється на очах у глядача, які от приходять. Вчора я зіграв, я був втомлений, але коли я побачив цих 65 чоловік, і пішла фонограма, і я так потихеньку, і я так розігрався, що, ви знаєте, вони сиділи в кінці, і вони обіцяли, що вони приведуть ще до мене, а поставили мого Авеля ще і в неділю. Це 12. Скажіть, будь ласка, пане Вілене, чому саме в 20-му році, в 2020-му році ви вирішили поставити цей спектакль? Чому. По-перше, мені дуже подобається автор. Подобається те, що він детективно це все розробив психологічно. Там є що грати. Розумієте, є що грати і потім. Ну не можна, якщо людина вбила людину, а потім вона говорить, ну дайте мені там 5 років, там, ну, його і не розстріляють, розумієте, і його будуть ці люди. Тобто я не за те, за смертну кару, він же, бачите, він говорить, я не хочу тебе під трибунал, тим більше немає доказів, 23 роки, але він говорить, я твій доказ. І все те, що ви робили, ти і такий, як ти, все це на твоїй совісті, і все це до кінця вашого життя. Ну, розумієте? Так. Тобто вона високоморальна. Так, тут моральна сторона, не можна. І він говорить, ну добре, а щось для тебе це? Для кого ти стараєшся? Я говорю, ну як? Ради тих, хто там в ямі сидить, весь табір розстріляли, і такі, як ти, власовці розстрілювали. Він, правда, не приймав участь. І, мабуть, для цієї дівчини, а в офіціанки Галі батько на японській війні загинув. Він 45-му, вона говорить, він 45-му повертався і до мами проїздом. А я вже потім народилася. Говорю, от ради цієї офіціанки. І, мабуть, я йому кажу, ради твоїх трьох синів, а в нього три сина. І от як він з цією, а він взагалі живе, він начальником працює, він останніх півтора року сидів в Маутхаузені. Після 2 років власовцем їх розбили під Ленінградом, то тоді і німці відправили по таборах. А його в 45-му звільнили, комп'ютерів не було, в нього номер. Він навіть отримав там, що він узник Освенцима, і таким чином в нього наколка. Він каже, ти нічого не докажеш. Але як же він буде жити, діти в нього, дружина молода, 40 років немає ще, і троє дітей. Як він буде з цією, 2 роки він стріляв у своїх, розумієте? От, пане Вілене, а скажіть, а що для вас означає ця вистава? Ну, для мене, по-перше, мабуть, це моє переконання, що кожне зло повинно бути наказане. Не можна залишати зло без покарання. Це, мабуть, жити треба по правді. Розумієте, по правді. Я не скажу, але я в своєму житті, мабуть, мало грішив, хоча ми всі грішні, але мало грішив так, щоб, знаєте, отак відверто когось зрадити, розумієте? Ну, для вас зрада має велике значення, так? І потім я вам скажу, я коли граю цю, я забуваю всі свої болячки і свій вік, і я в якійсь мірі, спалахи в мене відбувають. А чому один граю? Я спочатку хотів взяти актрису Галю, взяти його. Але я так подивився, це важко. По-перше, в мене немає в театрі влади такої над акторами, щоб вони все забули, розумієте, і от так грали, як я. Немає. А
Один я знаю, як треба грати. А який вік, якого віку ви граєте основного героя, головного? Я всіх граю. Ні. От якого віку? Я знаю, так, звичайно. Але ж головний герой – це та людина. Так, да, це головний герой – це він. Якого він віку? Він, да. Він, я, основний, я. Я являюсь як Авель в 65-му році і кажу… Ну, ви молодший там, ніж насправді зараз. Ні, що ви говорите? Кажу, ви молодший там, ніж насправді. Ви кажете, я забуваю про всі свої хвороби. Ні, справа в тому, що я якби сьогодні являюся з того світу, Авель, спускаюсь, тому в мене і костюм білий. Розумієте, білий я являюсь і кажу, оце тут було, в цьому кафе. Тут було, да. І я згадую якби оце, і починаю... І тут випливає, тому що починається з чого? Починається, Бернес співає, я люблю тебе, жизнь, то-то-то-то, ми в 65-й рік. І потім тут з теплохода, там теплоход відправляється, то-то-то-то-то. Розумієте? І атмосферу я створюю, а потім війна вривається, ви правильно, там ешелон іде, тут все це. Тобто динамічно, це не те, що, знаєте, лектор вийшов. Цю виставу треба грати серцем. Звичайно. Це перше. Значить, мені дуже... А от дуже, з яким... Як да, люди, скажіть, будь ласка, от наостанок, пане Вілене, наостанок, скажіть, люди, як йшли? От вони, ви кажете, що вони ще були в захваті і ще декілька хвилин сиділи мовчки, так? Так? А що для них важливо було? Що вони зрозуміли, що винесли після того, як побували на вашій виставі? Кінець. Я... Трошки, ну, своє бачення зробив. Взагалі, у Юлія Едліса, коли він змушує його написати лист правду про своє життя, те власниця, і він читає, а я сину йому якби розповідаю, що я б сказав би перед тим, що лист буде лежати. Так я вам скажу, що коли в кінці він написав все це, конверт принесли, він написав, навіть забув адресу, потім повернувся, написав. І я в кінці, коли зі мною погано, і приходить Галя і говорить, а марки, це я якби в обморок ці, марки немає, а чи дійде без марки? А потім мені погано, і вона говорить, дяденько, то-то-то, дядя Володя викликає швидку, клієнт вмирає. І мені краще, і я от, а Галя вернулася, щоб цей лист в скриньку поштову кинути. І я тут думаю, лист без марки. І я Галі говорю, не треба. І тут іде Акуджава, там, і я тут думаю, я Галі відмовив, щоб вона... Чи посилати мені цей лист? Може, мені треба буде марку наклеїти заказним, щоб його не відкрили в дорозі. Тому що, уявіть, те, що він, я з ним зробив за ці півтори години, він очистився. Він отримав вже те каяття, яке повинно було бути. Тобто вам цього листа можна було вже і не відправляти. Да, так, немає от, того вже і я сенсу. В якійсь мірі, вистава закінчується, я сиджу один, іде Акуджава, та, і я думаю, як чи посилати. І потім, коли вже оплески, я питаю їх, так, як ви вважаєте, відправляти лист чи не відправляти? Тому що, якщо він попаде не в ті руки, то в нього троє дітей, хто буде годувати дітей. Да. Ну, і... Я дуже вам дякую, пане Вілене. Справді, ми сьогодні дізналися про цю виставу, про вашу роботу. Ви сьогодні трохи побули актором у нас, у нашій студії. Ну, я ще два слова хочу сказати про 22-е. Можна? 22-е – це дуже день коротко, будь ласка. 22-е – це день перепоховання Тараса Шевченка. В цей день моя теж авторська така вистава «Повернення до раю». Ось я приніс п'ятий том Тараса Шевченка. Тут, значить, автобіографія, щоденник і вибрані листи. Значить, я створив в 15-му році виставу
по щоденниках Тараса Шевченка. І взагалі вона гралася по університетах і на великій сцені. Все. Я запрошую 22-го, ну, 22-го в день перепоховання в Каневі Шевченка, відвідати малу сцену і подивитися Шевченка, якого ви не знаєте. Тому що ніхто, мало хто читає всього Шевченка. Так. Дякуємо вам, пане Вілене, що ви повертаєтеся до таких важливих тем, що ви от розробили і поставили на малій сцені, ви виконуєте одразу три ролі. І також, що повертаєтеся до тих творів, про які мало хто знає, от про твір Тараса Григоровича Шевченка. І це дуже добре, що у нас є такі митці, які зараз можуть це говорити і це робити. Вілен Головко, заслужений артист України, сьогодні був у нашій студії. Дякуємо вам, а ми зустрінемося вже за декілька хвилин. Спасибі.